договір з магазином та майже 20% податок. Лише так тепер українці зможуть продавати власні вживані речі. Нововведення запровадила Державна фіскальна служба. Втім, кажуть, нічого нового тут немає. Стягнення ввели ще 2011 року. Анастасія Бабіч, докладніше. Наталія вже півроку приносить свої речі до комісійного магазину. Каже, продавати їх тут не вигідно, але й викидати шкода. Я зимою здавала, ну там було десь 400 гривень, просто були великі речі, нові, вот, привезені. Наприклад, вони лежали рік, і привезла, була за границею, привезла. 400 гривень, там как, курточка, джемпера, а то, що не продалось, ну, я забирала обратно. Це була така сума в євро, достатня. Вона велика, але тут, наприклад, за куртку я отримала 180 гривень. У офіційній відповіді на наш запит Державна фіскальна служба пояснила, якщо власник віддає свої речі на реалізацію у комісійні магазини, то за їх продаж отримає суму вже з вирахованим податком. У разі, якщо фізична особа продає такий товар юридичній особі або самозайнятій особі, або здійснює продаж за посередництвом комісіонера, які у розумінні кодексу є податковими агентами, то такі податкові агенти зобов'язані утримувати податок на доходи фізичних осіб за ставкою 18% та військовий збір 1,5%. Ну, я вважаю, що брати налог от з тих речей беушних, ну, это просто, мягко сказать, неприлично. Потому что здесь и так не очень, ну, недостаточно много денег получает. Я сдавала сама. И я считаю, что брать там военный сбор и податок, это просто ужасно. Адміністрація столичного комісійного магазину вважає, що через це товару в них поменшає, адже торгують лише тим, що приносять люди. Не зовсім вигідно буде для людей, тому що вони здають речі, в принципі, вже за копійки, да? Практично, ну, скажімо так, нічого не отримують за це. Тобто, якщо ще введеться налог на це, тобто, ну, люди перестануть. Просто легше буде вибросити, ніж заробити на копійку ще якийсь налог платити. У Державній фіскальній службі додають, відтепер перевірятимуть комісійні магазини ретельніше. Щоб продавати вживані речі, з їх власниками крамниці мусять укладати договір. Там мають бути паспортні дані клієнта для утримання податків. Анастасія Бабіч, Володимир Вістяка. Новини на Першому.